що і він просить перекласти один бот і просимо підтримати цей бік. Це все по згідно договору, згідно умов використання. Запитання зауважено. Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? 11 за. Рішення прийнято. Наступне 14 питання порядку денного. Про демонтаж об'єктів зовнішньої реклами та виписів. Відповідає також Руслан Мельнович. Знаєте, у нас є таке міське комунальне підприємство «Українська муніципальна міліція». Вона дивиться, додержання правил порядку розміщення вивісок в місті Мукачево і прислала нам листи, згідно яких ми підготували проєкт рішення для демонтажу об'єктів реклами, які були, які встановлені з порушенням. Прошу підтримати. Прошу. Питання ми приймали минулий раз, взагалі формат діяльності, як має виглядати бізнес або реклама на підприємстві. Вона на сайті нашого вивішеного є. А чи зверталися підприємці, які до вас, що ніхто не задовольняє, чи в якому плані, що їм не обізнані, що як перше вони визначені прийнято на сесії, на це питання? Всі підприємці, які звертаються до нас, отримують належну інформаційну допомогу, роз'яснення, навіть копії матеріалів, як вони повинні бути, в якому форматі повинні бути вивчені. Креслення? Так. Додаємо всі послуги. Рекомендаційні всі питання. Всі структури, які займаються навіть ескізними проектами людям, всі мають ці дані інструкції. Хочу замітити, кожен вівторок проходить містобудівна рада, де дані рішення погоджуються. Але буває таке, що є загальні правила визначення, подають все рівно так, як подобається. Чи то банерна вивіска, чи то весь фасад обкладений містовою. Але кожен тиждень розглядається до 10 питань на містобудівній раді. Є просто звісно ті, що не хочуть виглядати. Ні ескізи, ні договора, нічого. Чи є ще запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? 11 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про розміщення об'єкту зовнішньої реклами. Відповідає також Вячеслав Мирянович. Це теж заява рекламного розповсюджування. Просить надати дозвіл на розміщення рекламної конструкції. Прошу підтримати рішення. Чи є запитання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? 11 за. Рішення прийнято.